«15 година. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 14 грудня, 1386-й день анексії Криму. В студії Ескандер Маметов. Справа 26 лютого. Підконтрольний Кремлю суд у Сімферополі, де питав Арсена Юнусова та Ескандера Мірвалієва, фігурантів так званої справи 26 лютого. Їх та іще кількох кримських татар звинувачують в організації та участі в масових заворушеннях під стінами парламенту Криму. 26 лютого 2014 року прихильники територіальної цілісності України вийшли на мітинг і зіткнулися з представниками проросійського табору. Сьогодні на допиті у суді Арсен Юнусов заявив, що дізнався про мітинг з соціальних мереж і прийшов на нього з власної волі. Він також уточнив, що не має відношення до меджлісу кримсько-татарського народу. Он сказал, что частично поддерживает свои показания, которые даны были на предварительном следствии, что действительно у него был конфликт с двумя, по-моему, людьми, но ни в каких массовых беспорядках он не участвовал. На митинге он был недолго, до 11 часов. В этот момент у него возник бытовой конфликт с одним из участников этого митинга. В определенное время он исчерпал себя, и после этого ни с кем он больше в конфликты не вступал. Из внутреннего двора Верховного Совета он ушел и дальше наблюдал за происходящим в отдаленном месте. На фігуранта справи 26 лютого Мустафу Деграменджі сьогодні чекає ще одне судове засідання. Підконтрольний Кремлю Кримська Феміда розгляне клопотання захисту. Адвокати Мустафи Деграменджі прагнуть пом'якшити йому запобіжний захід. Кримчанина зараз утримують під домашнім арештом, але його батько Бекір Деграменджі, також фігурант резонансної справи, потрапив у СІЗО в реанімацію, і допомога сина зараз була б доречною, кажуть родичі. Стан Бекіра Деграменджі лікарі оцінюють як украй важкий. Про це повідомляє його дружина Аліє Деграменджі. Протягом останніх 5 днів захист кримського в'язня вимагав термінової шпиталізації. У СІЗО в нього загострилася астма. Йому необхідна вентиляція легенів. Але щоразу в СІЗО відмовляли, аргументували тим, що лікування в медсанчастині ізолятора нібито достатньо. Бекіра Деграменджі окупанти затримали 23 листопада по так званій справі про вимагання, а підконтрольний Кремлю Кримський суд відправив його в СІЗО на 2 місяці. Бекір Деграменджі – батько фігуранта іншої сфабрикованої справи 26 лютого Мустафи Деграменджі. Состояние у него крайне тяжелое, находится у нас на искусственном дыхании, там идет вентиляция легких и медикаментозный сон. Врач успокаивает, что когда она пыталась, там с ним немного заговорить, что он, открывал глаза, закрывал глаза, но он в очень тяжелом состоянии, поэтому нельзя ему не шевелиться, ни руки поднимать, ничего. Но у него взяты все анализы, проведено, видимо, полное обследование. Но остается только ждать и молиться. Кілька днів захист Асана Чапуха не може потрапити до свого підзахисного. В активіста національного руху погіршився стан здоров'я. За словами захисту, симптоми вказують на те, що в Чапуха трапився мікроінсульт, після чого в нього відняли ліву сторону. Адвокат Азаматов вимагає негайної шпиталізації Чапуха. У слідчому ізоляторі не надають необхідної медичної допомоги. Я общался с сотрудниками СИЗО. Они мне сказали, что есть документы от медсанчасти о его переводе в медсанчасть начальником медсанчасти, который мне также пояснил, что вчера должны были его переводить в медсанчасть для обследования. Сегодня информация о его переводе пока у нас отсутствует. Асан Чапух – фігурант так званої справи про вимагання грошей громадянина Туреччини. 23 листопада окупанти в ході спецоперації заарештували 4 кримських татар. Асан Чапух, Бекір Деграменджі, Руслан Трубач і Кязім Аметов перебуватимуть за ґратами до 15 січня. А раніше повідомлялося, що родичі затриманих скаржаться на умови тримання в СІЗО. Справу Володимира Балуха вже вкотре спробує розглянути Роздольницький районний суд окупованого Криму. Попереднє засідання перенесли на сьогодні через наявку свідків обвинувачення.
У суді так і не з'явився начальник російського управління ФСБ по Криму Віктор Палагін та ще двоє його підлеглих. Всі вони нібито були у відрядженнях. Їх у суді мали допитати щодо деталей обшуку будинку Балуха. Українця російські силовики затримали ще торік. ФСБ закидає йому незаконне зберігання зброї. Правозахисники переконані, справжня причина арешту – проукраїнська позиція Володимира Балуха. Йому вже виносили вирок минулого літа, але потім апеляційний суд відправив його справу на повторний розгляд. Сестра викраденого російськими силовиками Павла Гриба звернулася з відкритим листом до Ради Європи. Його текст оприлюднило постійне представництво України при цій організації. У своєму зверненні Ольга Гриб заявила, що проти її брата, а також решти політв'язнів з України і Криму, російська влада скоює злочини, які досі лишаються безкарними. За словами жінки, її брат з кінця літа сидить у Краснодарському СІЗО лише за те, що відкрито засуджував анексію Криму і розпочату Росією війну на сході України. Суд щодо обрання запобіжного заходу Павлу Грибу перенесли на завтра замість 19 грудня. І родичі незаконно утримуваного українця припускають, що перенесення засідання пов'язане з тим, щоб іноземні дипломати не потрапили на суд. Та до нас надходить суперечлива і неповна інформація стосовно процесу визволення заручників, які перебувають в Росії та окупованому Криму. Ми достеменно не розуміємо, чи включені наші рідні до списку на обмін, та чи є перспектива потрапити до цього переліку. Крим незаконно передали Україні ще за радянських часів. Таку заяву зробив Владимир Путін на своїй щорічній великій прес-конференції. Крім того, він вкотре спростував присутність і активність російської армії на Донбасі. А про миротворчу місію сказав, що Київ має домовлятися з бойовиками. Український журналіст Роман Цимбалюк запитав у російського керманича про його плани щодо обміну полоненими, зокрема з окупованого Криму. Их не бросают, и мы хотим вернуть своих 65 заложников, про которых вы прекрасно знаете. Это не только Сенцов, Сущенко, это куча, десятки крымских татар из Крыма. Пожалуйста, не мешайте. И если вы все-таки выиграете выборы, возможно, что вы будете... Вы будете и дальше занимать такую абсурдную позицию по Донбассу, по миротворцам? Порошенко говорил о необходимости сначала вооружить сотрудников ОБСЕ. ОБСЕ, я сразу согласился. ОБСЕ сразу от этого отказалась. Сказала, что у них нет такой опыта, нет людей. Все сводится к тому, чтобы поставить под международный контроль эту территорию. Мы не против этого, но для этого нужно киевским властям договариваться с самим Донбассом. 13-та велика прес-конференція президента Росії вже закінчилася. Тривала вона майже 4 години. Цьогоріч на спілкування з російським президентом акредитовано рекордну кількість представників російських та іноземних ЗМІ – 1640. Натомість Сполучені Штати Америки звинувачують Росію в обстрілах на Донбасі. Там закликали дотримуватися режиму припинення вогню та подолати страждання мирних людей на Донбасі. Про це йдеться в заяві Держдепу США. Вашингтон також закликав Москву і Київ замислитися над тим, як подолати страждання мирних людей на Донбасі, і нагадав про важливість дотримання Мінських угод. Згідно з заявою американського зовнішньополітичного відомства, ситуація в Україні не покращується, а гуманітарна ситуація на сході України нині гірша, ніж в останні 3 роки. Раніше Держдеп наголошував, що антиросійські санкції зберігатимуться, поки Росія повністю не виконує Мінські домовленості. Продовження антиросійських санкцій обговорюватимуть і Меркель з Макроном на саміті Євросоюзу, який сьогодні і завтра триватиме у Брюсселі. Очікується, що ввечері канцлерка Німеччини та президент Франції говоритимуть про перебіг мінських домовленостей. Про свої висновки вони розкажуть іншим партнерам по ЄС та на правах учасників нормандського формату і зазначать, продовжувати чи ні режим європейського секторальних санкцій проти Росії. Тут сюрпризів не очікується, адже у ЄС одностайна позиція санкцій залежить від мінського процесу. Під час дводенного саміту європейські лідери говоритимуть про оборону, вихід Великої Британії зі складу Євросоюзу та квоти на біженців. Поза офіційним порядком денним порушать і тему Єрусаліму, який США нещодавно визнав столицею Ізраїлю.
Кремлю не сподобалася заява посла Сполучених Штатів Америки в Росії Джона Хансмана про приналежність півострова Україні. На своїй сторінці у Фейсбук перший заступник голови Комітету Ради Федерації з оборони Франц Клінцевич написав таке: після подібних навмисних заяв Джону Хансману буде нелегко працювати в Росію. Хочу також повідомити, що є речі важливіші за поліпшення російсько-американських відносин. Кінець цитати. Як відомо, напередодні у мікроблозі посольство Сполучених Штатів Америки в Росії розмістили відеоролик, в якому Джон Хансман відповів на питання користувача Twitter про те, кому належить півострів. Відповідь однозначна: Крим – це Україна. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарської» з Шевкетом Намтолаєвим менш ніж за годину. А просто зараз програма «Бугун» із Олегом Борисовим. Будьте з нами.